У 2005 році корпорація «Укравто» тодішнього нардепа блоку Юлії Тимошенко, а у майбутньому партії регіонів Тарієла Васадзе купує польську фабрику легкових автомобілів ФСО у Варшаві за символічні 100 злотих, це 23 євро. Рівно стільки державна скарбниця Польщі отримала за приватизацію підприємства, яка мала врятувати його від банкрутства. В обмін український інвестор обіцяв полякам зберегти і збільшити виробництво, гарантувати понад 2000 робочих місць і запустити нову модель авто. Реальність виявилася іншою. Виробництво на ФСО поступово згорталося. Якщо у 2008 році завод випускав 150 тисяч автомобілів, то у 2010-му лише 60 тисяч. І замість нових інвестицій завод перетворився на майданчик для оптимізації мит і податків. Щоб завантажити хоча б частину персоналу у часи простою, на ФСО почали буквально розбирати готові автомобілі Kia з Кореї на запчастини, щоб потім відправляти в Україну як комплекти для складання, аби уникнути повної сплати мит на українському кордоні. Згодом українські власники тихенько демонтували все обладнання і перевезли виробничі потужності в Україну на Запорізький автомобільний завод. У 2012-му польська держказна подає до суду на ЗАЗ. Влада звинувачує інвестора в невиконанні зобов'язань і вимагає понад 70 мільйонів доларів компенсації. Справу називають прецедентною. До неї підключається Міністерство розвитку та Генеральна прокуратура Польщі. Справа досі не закрита. Судові процеси між польською держказною та структурою Васадзе тривають роками. Польща досі вимагає відшкодування за виведення активів. Ця афера століття у Польщі не відбулась без польської митниці, яка дозволила вивезти з країни цілий автомобільний завод. Польща на той момент уже пройшла 10 років підготовки до європейської інтеграції, пережила масові посадки і звільнення митників у 90-х і була декілька років членом ЄС, ніби впроваджуючи реформу митниці. Попри все це, польські митники у ті роки вважалися найкорумпованішими у ЄС. Східні кордони країни були решетом, через який йшли шалені потоки контрабанди в Європу. Один в один, як українська митниця, тільки без ЄС і реформ. Сьогодні ж Польща стрімко злітає у ваговій категорії великих економік. Готується перетнути позначку в 1 трильйон євро ВВП, за прогнозами МВФ. А її темпи зростання одні з найвищих у ЄС. У 2022 році Польща продала товарів на понад 340 мільярдів доларів, а імпортувала на 360 мільярдів. Загальний обсяг торгівлі товарами та послугами сягає понад 90% ВВП, що робить країну ключовим транзитним хабом між Заходом і Сходом. При цьому польська митниця – впливовий гравець у формуванні бюджету. Оскільки Польща є зовнішнім кордоном при в'їзді у Євросоюз, то країна збирає усе ввізне мито з товарів із третіх країн. 75% цих надходжень Польща передає до спільного бюджету ЄС, а чверть лишає собі. Так, у 2022 році країна зібрала близько 1 мільярда євро мит, із них 260 мільйонів євро осіли у національному бюджеті. Тепер подивимось на карту. Через польські порти проходять маршрути, що з'єднують Північну, Центральну Європу та Північне море. Лише Гданський порт у 2023 році обробив майже 80 мільйонів тонн вантажів, посівши 5-те місце серед усіх портів Європейського Союзу. Він навіть випередив такі гіганти, як Альхесірас в Іспанії та французький комплекс Гавр-Руан-Париж. 2/3 усіх вантажних автоперевезень у Польщі – міжнародні або транзитні. Польща виграла від свого географічного розташування величезні можливості – транзит, торгівлю, логістику. Але давайте не ідеалізувати. Польська митниця свого часу мала темні коридори. На кінець 90-х третина працівників одного із митних пунктів опинилася під слідством за участь у масштабних контрабандних схемах. Тоді польська митниця фактично працювала як сервісний центр для сірих потоків, а корупційні мережі були вибудовані не гірше, ніж
на пострадянських кордонах. І це не дивно. Польща стартувала з тієї ж точки, що й Україна, із характерними корупційними мережами, кришуванням потоків, співучастю службовців. До вступу у ЄС її митниця була типовою пострадянською структурою із усіма болячками – слабкі інституції, корупційні вертикалі, ручне управління. Утім, ЄС не хотів мати дірку на східному кордоні, тому Польщу витягували реформами, фінансами, технікою, аудитами, жорсткими вимогами до незалежних інститутів. У результаті сьогодні лише 8% бізнесу у Польщі вказує, що хоча б раз стикалися із натяками на подяку на кордоні. Для порівняння, в Україні, де перезавантаження митниці десятиліттями відкладається, 37% компаній фіксують корупційний тиск у взаємодії із державою. Ще у 90-х польська митниця із податковою були майже мафіозними структурами, які самі ж і прикривали найбільш контрабандні схеми. А тепер у 2025 році саме Польща очолює реформу Митного союзу ЄС під час головування у Раді ЄС. Тож, як їм це вдалося? Як вони виростили митну інституцію, яку сьогодні визнають зразковим прикладом модернізації? І що із цього досвіду знадобиться Україні? Польська митниця насправді пройшла непростий шлях і починала майже із того самого хаосу, який зараз переживає Україна. Наприкінці 1980-х вона була радше політичним контролером, ніж сучасним фіскальним органом. Близько 4,5 тисяч працівників стежили за тим, що дозволено ввозити чи вивозити із соціалістичної Польщі, аби не допустити витоку валюти чи ідеологічно небажаних товарів. Після падіння комунізму і відкриття кордонів у 1989-90 роках трафік перетинів кордону вибухнув, а разом із ним і можливості для корупції. Це була типова постсоціалістична спадщина, формально структурована, але абсолютно не готова до реального контролю потоків. Система, яка десятиліттями заточена під режим закритої крамниці, не могла переварити нову реальність. Митниці бракувало ресурсів. Вона не мала ні техніки, ні процедур, ні культури управління. Непідготовлені до ринкової економіки митники працювали із громісткими процедурами, витрачаючи на оформлення значно більше часу, ніж їхні колеги у Західній Європі. Чекати на пропуск доводилося подекуди кілька діб, що паралізувало рух. Це одразу створило величезну зону ризику. Хаос на пунктах пропуску, помилки, зловживання і, звісно, корупція, яка дуже швидко проросла в слабкі місця. Ситуацію погіршувала кадрова криза. Уряд на швидкоруч набирав тисячі людей без достатньої підготовки. Після кількох тижнів курсів молоді інспектори виходили на зміну, ледь орієнтуючись у правилах. Зарплати нижчі за середні по країні додатково створювали середовище для корупції, у якому хабар став для багатьох не винятком, а способом виживання. Гучні скандали вибухали по всій країні. У Бидгощі у 1994-му під слідством опинилися 30% співробітників митниці, включно із керівництвом. Вони прикривали масштабну контрабанду сигарет і алкоголю, що коштувало бюджету понад 2,2 мільйони євро. У Ржапіні група із 11 посадовців організувала власний бізнес, завдавши державі збитків на понад 6,5 мільярдів євро. Навіть у Варшаві частина вантажів просто зникала по дорозі до оформлення. Товари ввозилися, але мито ніхто не платив. Корупційні тарифи теж були своєрідні, від дрібних сум до бартеру. Один із випадків, коли група митників погодилася пропустити фуру маргарину за спінінгову вудочку. У середині 90-х польський уряд уже відкрито говорив про масштаби проблеми. У 1995 році прем'єр Йозеф Олексе публічно вимагав зупинити практики, які підривають бюджетні доходи держави.
Однією з перших антикорупційних ініціатив стало заснування у 1992 році Генеральної інспекції митниць. Це був окремий підрозділ фінансової поліції, який отримав повноваження проводити перевірки митниць, вести оперативно-розшукову діяльність та внутрішні розслідування. Інспекція швидко показала результат. Лише за 1994-95 роки вона відкрила низку резонансних справ і передала до суду близько 200 проваджень проти митних посадовців. Однією із найгучніших стала історія у Гданську. Із 13 затриманих контрабандистів, які торгували маргарином, половина виявилась керівництвом місцевої митниці. Після скандалу у Гданську повністю оновили штат і привели керівників із інших регіонів. За таким же сценарієм діяли і в інших проблемних точках. Поворотним моментом став 1995 рік, коли новим керівником інспекції призначили Мечислава Ногая. Він ініціював революцію кадрів у центральному апараті. Звільнили усіх заступників голови та багатьох керівників середньої ланки. Це була найбільша чистка в історії митної адміністрації Польщі. Паралельно Ногай взявся за прозорість і навчання. Почалися регулярні ротації кадрів між постами кожні кілька місяців, аби митники не встигали вкоренитися у схемах на одному місці. Із 1997 року передбачалося обов'язкові перевірки доброчесності і покарання за корупційні дії. Для ліквідації кумівства і політичного тиску Польща ввела правила конкурсу на держслужбу та поступово інтегрувала митників до загального корпусу державної служби. Та побороти контрабанду точковим перезавантаженням і зачистками окремих митниць неможливо. Справжній перелом стався тоді, коли до внутрішнього прагнення до змін додався і зовнішній фактор – жорсткі і чіткі вимоги ЄС у рамках підготовки до членства. ЄС відкрито наголошував, що Польщі слід вжити додаткових заходів для уніфікації процедур у центрі і на місцях та, цитата, приділити особливу увагу спрощенню митних процедур, боротьбі з шахрайством і корупцією. Кінець цитати. Саме євроінтеграція зробила польську митну реформу незворотньою. До вступу Польща мала повністю адаптувати митне законодавство до норм ЄС, запровадити необхідні організаційні структури та продемонструвати дієвість контролю на новому зовнішньому кордоні ЄС. У 2002-2003 роках експертні місії ЄС буквально рентгенили польські митниці, оцінювали час оформлення, IT-рішення, контроль вантажів. У висновках позитивно оцінили підготовку, але вказали на потребу єдиного електронного обміну даними і скорочення часу оформлення. Через програму ФАРЕ Польща отримала у 1990-99 роках понад 2 мільярди євро на модернізацію інституцій та інфраструктури, і значна частина пішла саме на митницю. Сканери, комп'ютерні системи, облаштування митних терміналів, обладнані дороги до пунктів пропуску. У 1999 році стартувала програма інституційного партнерства. До польських відомств скерували експертів із митних адміністрацій країн-членів ЄС для консультації і спільної роботи. Митники з Німеччини, Франції та Британії навчали польських колег ризик-менеджменту, аналітики та IT-процедур. Загалом у 1999 році профінансували 15 таких проєктів на понад 35 мільйонів євро. Паралельно почалися спільні операції з європейськими митницями та обмін інформацією через Eurocustoms. Це фактично ввело Польщу в європейський режим контролю і ще до формального вступу. Польська митниця вийшла на якісно новий рівень тоді, коли реформи стали не точковими, а системними. І знову ж таки, під контролем ЄС. Створили централізовану комп'ютеризовану базу даних, запустили національну систему аналізу ризиків, яка автоматично відбирала підозрілі вантажі. За підтримки європейських партнерів країна почала встановлювати великогабаритні рентген-сканери для контейнерів і вагонів. Те, що раніше було недоступним.
Прийнятий у 1997 році новий митний кодекс підтягнув Польщу до європейських процедур, впровадивши прозорі правила, сумісність із нормами ЄС. Також упорядкували тарифи. Середній імпортний тариф упав із 13% у 1998 році до близько 9,5% у 2002 році. Водночас зросли надходження від імпортного ПДВ, що компенсувало бюджетні втрати. Поступово почали з'являтися і перші відчутні результати. За даними прокуратури, кількість корупційних інцидентів на митниці пішла на спад. А Вища палата контролю у 2000 році заявила про помітне зростання ефективності роботи митниці. У 1999-му на одного митника вже припадало понад 386 тисяч євро стягнутих платежів у цінах того року. У 2001-2003 роках доходи від мит, акцизів і імпортного ПДВ стабільно зростали на 7-8% щорічно, а середній час оформлення скорочувався. Це переконало Брюссель, що Польща зможе ефективно адмініструвати зовнішній кордон ЄС. І з 1 травня 2004 року країна отримала офіційне зелене світло для вступу у ЄС. Членство у ЄС стало для Польщі переломним моментом, але не магічною пігулкою, яка миттєво знімає всі проблеми. Після 2004 року митниця працювала за європейськими правилами, однак стара інерція її ще давала про себе знати. Побутові зловживання та контрабандні схеми не зникли за одну ніч. Вони ще трималися на тому, що залишалося від попередньої системи. Інколи ці проблеми набували масштабів, які неможливо замовчувати. Вища контрольна палата Польщі, наприклад, викрила одну із найбільш показових схем. Із 2004 по 2007 роки на кордоні у Перемишлі етиловий спирт із України оформлювали як невказаний виріб замість алкоголю, щоб уникнути акцизного податку. Бюджет тоді втратив понад 700 мільйонів євро. Інше розслідування показало, що на митному переході Медика у 2004-2007 роках діяла організована спільнота корумпованих митників, які системно брали дрібні хабарі від перевізників. Через масовість такі практики могли приносити митникам до 2000 злотих, тобто 550 євро, додаткового доходу за зміну. У 2007 році гучний скандал вибухнув у Медиці. Прокуратура затримала 64 митники, яких звинуватили у роботі в організованій корупційній групі. Уже за рік подібна історія повторилася на переході Хребенне. Під підозрою опинилися 59 інспекторів, більше половина штату. І це були не поодинокі випадки. У 2004-2008 роках по всій Польщі відкрили 159 кримінальних проваджень проти митників. Під підозрою опинилося майже 900 осіб. Після вступу до ЄС зловживання на польській митниці нікуди не зникли. В перші роки стали періодом очищення, коли стара система намагалася чинити опір новим правилам. Влада змушена була реагувати хвилею затримань і чисток, навіть якщо такі заходи тимчасово дезорганізовували роботу кордону. Водночас рівень професійної підготовки багатьох інспекторів потребував покращення, а процедури у різних регіонах іще не були уніфіковані. Причини затяжних проблем крилися у ширших системних вадах польської митниці того періоду. По-перше, тривалий час зберігалося політичне квотування посад. Зміна урядів нерідко призводила до перестановок керівництва митниць за партійним принципом. Наприклад, у 2005-2007 роках та на початку 2010-х політики активно боролися за її контроль, розглядаючи митницю як ресурсний інструмент. Призначення керівників часто залежали від політичної підтримки, що підривало інституційну незалежність служби. По-друге, низька оплата і соціальна толерантність до дрібної корупції створювали ґрунт для хабарництва. Зарплати інспекторів на кордоні залишалися нижче. Профспілки вказували, що митників віднесли до найнижчої категорії оплати без перспективи підвищення. Вони отримували зарплату на рівні мінімальної.
По-третє, на східному кордоні Польщі діяли організовані контрабандні групи, які схиляли митників до співпраці. До 2009 року митна служба Польщі не мала повноцінних правоохоронних повноважень для оперативно-розшукової діяльності і залежала від поліції та спецслужб у викритті злочинів. Це ускладнювало очищення власних структур. Корумпованих працівників викривали після скандалів або агентурних операцій, а превентивний внутрішній контроль був слабким. Але зловживання викривали і, головне, доводили справи до покарань. Система працювала не ідеально, але вона працювала. Вища контрольна палата НІК у 2011 році вказувала, основні механізми корупції на митниці лишалися незмінними із 90-х років, зокрема наявність дискреційних повноважень і людського фактору на постах. Із 2008 року запроваджено новий дисциплінарний статут митної служби, посилено внутрішній контроль. У 2010 році митна адміністрація ухвалила антикорупційну програму служби митної на період із 2010 по 2013 роки, що передбачала комплекс заходів від ротації кадрів до електронного декларування, аби зменшити побутову корупцію. У 2012 році митна служба відзвітувала, що кількість митників, підозрюваних у корупції за попередні 5 років, зменшилася у 10. Українська митниця у цей період стикалася з аналогічними, а подекуди і глибшими проблемами. Однак її очищення затягнулося по сьогоднішній день. У порівнянні із Польщею, де вступ до ЄС і реформи 2000-х створили відносно ефективну систему внутрішнього нагляду, в Україні громадський і інституційний контроль був слабшим. Польща вже у 2007-2010 роках через НІК, прокуратуру, CBA, Центральне антикорупційне бюро та медіа активно виявляла і карала корумпованих службовців. Тоді як в Україні подібна реакція уряду практично відсутня. Значну частину корупційних потоків кришували самі високопосадовці. Водночас, після 2010 року Польща поступово підвищувала прозорість митниці, впроваджувала цифрові системи контролю, ризик-орієнтовані перевірки. В Україні ж реформа митниці досі на стадії повноцінного запуску. У міру того, як польська економіка стрімко зростала із середньорічним приростом ВВП близько 6-7%, більша за середні показники багатьох європейських країн того часу, країна інтегрувалася у ЄС, а державні послуги переходили в онлайн. Стало очевидно, стара модель митниці та податкової не витримує нової реальності. Два окремі відомства – податкова адміністрація та митна служба – жили у власних світах, дублювали повноваження, змагалися за компетенції і рухалися різними темпами. У бюрократії губилася оперативність. Така система була нормою у 90-х, але Україні, що стала частиною спільного європейського ринку, вона почала відверто гальмувати розвиток. Найболючіша проблема – ПДВ-шахрайство, через який державний бюджет зазнавав серйозних збитків. У 2010-15 роках Польща щороку втрачала приблизно 40 мільярдів злотих, порядку 90 мільярдів євро через невиконання зобов'язань по ПДВ. Це розрив між тим, що мала б отримати держава, і тим, що реально надійшло, через шахрайство, ухилення та схеми із порожніми інвойсами. Такі втрати були на рівні 25% від потенційних надходжень по ПДВ у цей період. У 2013 році на одній лише торгівлі дизельним паливом Польща могла втрачати від 1 до 1,3 мільярдів євро через ПДВ-шахрайство у цій галузі. Бази даних митниці і податкової не були пов'язані. Система не могла автоматично зіставити митну декларацію із податковими накладними, і шахрайські операції залишалися непоміченими. Ці порушення випливають зі специфіки регулювання ПДВ усередині ЄС і відомі як карусельне шахрайство. У типовій карусельній схемі ланцюжок компаній декларує внутрішньоєвропейські постачання. Одна із ланок отримує ПДВ від покупця і не перераховує його до бюджету, тоді як інші учасники ланцюга заявляють до відшкодування ПДВ, якого фактично ніхто не сплатив.
Окремий різновид таких зловживань пов'язаний із процедурою 42. Імпортер оформлює товар у першій державі-члені на митниці зі звільненням від імпортного ПДВ, обіцяючи одразу переправити його до іншої країни ЄС, де ПДВ нібито буде сплачено при подальшому продажі. Насправді ж, товар часто залишається у країні ввезення і продається без належного декларування ПДВ, що призводить до прямих втрат бюджету. За оцінками Єврокомісії, карусельні ПДВ-схеми та зловживання, зокрема процедурою 42, обходяться державам ЄС приблизно у 50-60 мільярдів євро на рік недоотриманого ПДВ. Для податкової важливо мати оперативний доступ до митних даних і поєднувати їх із даними ПДВ-декларації. Тому боротьба із такими видами зловживань неможлива без тісної інтеграції інформаційних систем, митних і податкових органів та обміну даними. Паралельно процвітала контрабанда тютюну, палива і алкоголю. Митниця не мала достатньої аналітики і технічних інструментів, щоб перекривати високі ризики. Контрабандисти ж чудово користувалися тим, що служби не були інтегровані. У результаті держава втрачала доходи, а частний бізнес – конкурентну спроможність. Тіньовий сегмент цигаретного ринку становив від 18 до 20% від загального споживання у період із 14 по 15 рік. А рівень сірої економіки загалом оцінювався від 14,4% до понад 22%. Тоді й народилася ідея об'єднаної структури, яка б замінила 3 окремих гравців: податкову адміністрацію, 16 податкових палат, 400 податкових інспекторів, митну службу, 16 митних палат, 45 митниць, 143 митних управління, та фіскальний контроль, 16 податкових інспекцій. Формально всі вони підпорядковувались Міністерству фінансів, але діяли паралельно і майже незалежно одна від одної, що призводило до розпорошеності та уповільнення виконання завдань. Ця система незмінно діяла у Польщі 30 років. Кожен із цих 3 органів частково дублював функції одне одного. Підприємства могли перевіряти одразу кілька інспекцій, кожна із своїми запитами і вимогами. Бази даних не були пов'язані, а обмін інформацією займав тижні. У результаті бюрократія, плутанина і неефективність. Все це і стало передумовою великої реформи у 2017 році, коли Польща прийняла закон про об'єднання – Act of National Revenue Administration. Створено КАС – Національну податкову адміністрацію – єдиний орган, який поєднує податкову адміністрацію, митну службу та фінансовий контроль. Метою реформи стало створення централізованої, прозорої та ефективної структури, здатної координувати роботу всіх служб і контролювати грошові потоки на національному рівні. Злиття означало не просто об'єднання органів, а й впровадження єдиних баз даних, сучасної інфраструктури та процедур, що дозволяють обробляти великі масиви інформації у реальному часі. Також об'єднання дозволило таргетувати контроль на ризикові транзакції, наприклад, більш прискіпливі митні перевірки товарів для компанії. Після створення єдиної адміністрації збільшилася кількість перевірок, у ході яких забезпечуються податкові зобов'язання та зросла ефективність їх стягнення. Завдяки заходам, вжитим польською адміністрацією, зокрема й об'єднанням структур, дірка почала зменшуватись і розрив у сплаті ПДВ скоротився більш ніж вдвічі між 2016 і 2018 роками – із 25% до менш ніж 10%. OECD підтвердила, що у 2020 році Польща досягла найбільшого скорочення податкового розриву у ЄС – із 24% у 2015 році до 9,9% у 2020. Станом на 2024 рік показник був іще менший – 6,9%. У прикордонних регіонах результати роботи митниці показові. Підляська КАС у 2021 році брала участь в операціях, під час яких вилучено близько 2,5 мільйонів пачок, понад
50 мільйонів штук нелегальних сигарет вартістю 8 мільйонів євро, про що йдеться в офіційному повідомленні. Підкарпатське воєводство, яке охоплює великі пункти пропуску на кордоні з Україною, за даними підсумкового звіту КАС за 2022 рік, провело 75,5 тисяч контрольних дій, у результаті яких виявило 167,8 мільйонів податкових занижень та понад 145 мільйонів потенційних втрат за результатами митно-податкових перевірок. У центральному ж офісі КАС діє аналітичний департамент, який у режимі 24/7 моніторить усі операції через платформу електронних митно-податкових послуг, яка об'єднує усі електронні фіскальні сервіси. У ній зберігається понад 10 мільярдів транзакцій, які постійно аналізуються алгоритмами машинного навчання. Наприклад, одним із ключових внутрішніх інструментів аналізу КАС є система Arania, власна платформа для глибинної аналітики податкових даних. Ця система була розроблена на замовлення КАС і функціонує цілодобово у прихованому режимі моніторингу платників податків. Її алгоритми та складні статистичні моделі автоматично оцінюють ризики і виявляють аномальні фінансові шаблони. Якщо система знаходить підозрілі відхилення у звітності компанії, вона автоматично включає її до переліку кандидатів на перевірку із боку інспекторів. Як відзначає КАС, Arania допомагає відбирати суб'єкти для податкового або митного аудиту із високою ймовірністю виявлення порушень. Основні завдання Arania охоплюють пошук нетипових схем у сфері оподаткування, вказування на фірми із підвищеним ризиком шахрайства чи ухилення, розплутування складних мереж між компаніями, наприклад, ідентифікація ПДВ-каруселей та обігу фіктивних рахунків фактур, а також допомога інспекторам у пріоритизації, на кого звернути увагу у першу чергу. За допомогою системи STIR викрито міжнародну схему торгівлі технічними оліями, яка лише імітувала експорт продукту, щоб незаконно отримати відшкодування ПДВ. Також завдяки аналізу банківських даних вдалося знешкодити азійську мафію, що відмивала гроші і ухилялася від податків через розгалужену мережу фірм-прокладок. Раніше податкові органи проводили вибіркові аудити і у багатьох випадках витрачали час на сумлінних платників. Тепер же статистика показує зворотнє. Майже кожна призначена перевірка виявляє порушення. У 2024 році, за даними звіту Конфедерації Левіатан і консультаційної компанії MDDP, порушення були знайдені у 94% митно-фіскальних перевірок. Така феноменальна результативність пов'язана із тим, що всі рішення про те, кого перевіряти, тепер приймаються на основі аналізу даних. У Польщі довго говорили про те, що фіскально-митна система потребує перезавантаження, але ніхто не наважувався зламати стару архітектуру у 3 відомств, яка була зручною для зловживань, але неефективною для держави. Попередні уряди остерігалися створювати суперслужбу, бо це могло призвести до надмірної концентрації контролю в руках одного органу. Існували побоювання зловживань владою. Держава іще формувала демократичні інституції після комунізму. Тож децентралізована модель, багато служб, більше балансу здавалося демократичнішою і безпечнішою. До 2004 року Польща зосереджувалася на гармонізації законодавства із ЄС, а не на інституційній реформі. Головне було, щоб митні та податкові правила відповідали європейським. Створення КАС супроводжувалося і опором всередині системи, побоювання втратити посади через необхідність скорочень та перерозподіл повноважень, політизацією процесу. Критики стверджували, що ПІС може використати централізацію для посилення контролю над ключовими інституціями. На старті, звичайно, був ризик дезорганізації. Об'єднання могло створити збої у роботі кордону та податкового адміністрування. Окрім того, проявлявся кадровий шок. Звільнення і конкурси створювали вакуум досвіду, який потрібно було швидко компенсувати навчанням. До реформи у митній службі по всій країні працювало близько
14,5 тисяч осіб. Щоб провести реформу, потрібно було об'єднати 3 великі державні апарати, скоротити тисячі посад, оновити законодавство і звести до спільного знаменника IT-системи. Все це вимагало рішучого кроку – конфлікту із профспілками, кадрових чисток, централізації повноважень і переписування правил. Тому впродовж 1990-2015 років жоден уряд не наважувався на таку реформу. Політична ціна була надто високою. Уряд партії «Право і справедливість» ПІС, що прийшов до влади у 2015 році, зробив ставку на радикальні зміни, щоб затягнути фінансову дисципліну. Народилася ідея створення єдиної КАС. Після парламентських виборів 2015 року сформувався однопартійний уряд, що дало змогу без опозиції згодом ухвалити пакет змін у митно-податковій сфері та адміністрування доходів. Модернізація розглядалася як інструмент підвищення стійкості бюджетних надходжень. З 1 березня 2017 року 3 служби об'єдналися в одну інтегровану структуру, яка взяла на себе увесь спектр функцій – від контролю кордону до збору податків і боротьби з фінансовими злочинами. Для нас може здатись незвичним, що і податкові, і митні функції виконує один орган. Та в Україні вже був експеримент зі злиттям 2 служб у 2012 році в одне Міністерство доходів і зборів. Але замість ефективної моделі структура перетворилася на інструмент монополізації потоків під контролем політичної верхівки. Після Революції Гідності її довелося ліквідувати, і з 2014 року на базі Міндоходів знову створили Державну фіскальну службу. Тобто сама ідея об'єднання не була хибною, але тоді вона опинилася в руках у тих, хто використав її не для реформи, а для концентрації впливу. У Польщі рішення об'єднати податкову та митну служби визрівало протягом майже 10 років. До 2017 року податкова адміністрація, митна служба та служба фінансового контролю підпорядковувалися Міністерству фінансів, але працювали ізольовано, мали власні бази даних і дублювали функції одна одної. Підприємці, які займалися зовнішньою економічною діяльністю, часто одночасно підпадали під кілька перевірок – податкову, митну і фінансову. Це створювало затримки, непогоджені рішення і додаткове навантаження на бізнес. МВФ зазначили, що така фрагментація знижує якість адміністрування ПДВ і митних платежів, а відсутність координації між службами дозволяє розвиватися шахрайству. До реформи кожна структура мала лише частину інформації про фінансові потоки. Митниця бачила імпортні декларації, але не мала доступу до податкової звітності платника. Податкова ж, навпаки, не бачила, що саме перетинало кордон. Ці розриви давали простір для класичних схем ухилення, фіктивних інвойсів, порожніх ланцюгів постачання і заниження митної вартості. OECD вказувало на важливість тісної кооперації між податковою та митницею для забезпечення повного стягнення ПДВ і митних платежів. В Україні логіка була протилежною. У 2012 році Мінздох створили також шляхом злиття податкової митниці та податкової міліції. Формально мета була така сама, як у Польщі, але на практиці інтеграція обернулася концентрацією влади в одній структурі без належного контролю. Відсутність єдиного аналітичного центру і прозорих IT-систем призвела до того, що злиття не тільки не дало результату, а й призвело до погіршення ефективності митниці. У 2019 році нащадок Міністерства доходів, Державна фіскальна служба, розділилася на ДПС і ДМС. Ідею підтримали ЄС та МВФ, які наголошували на ризиках надмірної концентрації влади. Реформування ж польської митно-податкової системи супроводжувалося розширенням соціальних програм, фінансування яких залежало від стабільного зростання доходів. Наприклад, 13-та пенсія – додаткова щорічна виплата пенсіонерам і одержувачам соціальних виплат, запроваджена у 2019 році. Її розмір дорівнює мінімальній пенсії приблизно від 1200 до 1600 злотих. Це від 280 до 370 євро.
Загальні річні витрати держави на цю програму – це приблизно 2,5 мільярди євро. Паралельно КАС підсумовує, що за період із 2017 по 2022 роки у рамках перевірок виявлено порушень приблизно на 25 мільярдів євро. У 2022-му сукупні податкові надходження були більш ніж на 80% вищими, ніж у 2016-му. Тож Польща може слугувати прикладом впровадження адресної соціальної допомоги паралельно із боротьбою з ухиленням від сплати податків. До 2017 року митна структура Польщі була горизонтально поділена. Митниця відокремлено виконувала своє завдання на кордонах, а податкова служба окремо всередині країни. Після 2017 року вертикально інтегрована. Один орган здійснює одночасно збір податків і митний контроль, а також аналітику ризиків і правоохоронну діяльність. За стратегічне керівництво системою відповідає міністр фінансів, формує загальну структуру адміністрації, визначає територіальний поділ на регіональні управління, встановлює стандарти контролю, цифровізації, безпеки даних та кадрової політики. На рівні Мінфіну створено окремий департамент аналітики, який встановлює стандарти аналізу ризиків та координує аналітичні підрозділи КАС. Виконавчим керівником є шеф КАС, посадовець, який підпорядковується міністру фінансів і відповідає за оперативне управління усією службою. На регіональному рівні функціонують 16 територіальних управлінь. Вони відповідають за координацію роботи підлеглих, податкових та митних установ, організовують регіональні перевірки, аналітичну роботу, проводять навчання кадрів і слідкують за уніфікацією практик на місцях. Найнижчий, але наймасовіший рівень структури – податкові та митно-податкові відділи. Вони працюють цілодобово на пунктах пропуску, у морських портах і логістичних центрах. Станом на 2025 рік у КАС усього працює близько 60 тисяч осіб. При цьому частину посад, які мали спеціальний силовий статус, перевели на цивільні контракти. У результаті сформувалася гібридна модель, унікальна для ЄС, із силовим контуром митно-фіскальної служби та цивільним апаратом, що займається податковим і адміністративним управлінням. Розслідування контрабанди, контрафакту і митних схем зосереджене всередині системи. Силовий компонент, служба митно-скарбова, має статус правоохоронного органу і підпорядковується безпосередньо очільнику КАС, який є заступником міністра фінансів. Офіцери цієї служби проводять затримання, обшуки, арешти товарів, вилучення нелегальної продукції та ініціюють кримінальні провадження у сфері економічних злочинів. Для цих справ у Польщі діє окремий фіскальний кримінальний кодекс, який об'єднує економічні склади злочинів і заточений під податкові та митні розслідування. У кожному воєводстві працює регіональний підрозділ митно-податкової служби із оперативними і слідчими групами, а Центральний департамент боротьби з економічною злочинністю координує їхню роботу та взаємодію з ОЛАФ та прокуратурою. Аналітичне ядро цієї системи – центр аналізу і ризиків КАС. Одним із ключових елементів модернізації стала цифрова інфраструктура. Тож, як працюють митні сервіси у Польщі і які проблеми вони вирішують? Центральним порталом є платформа електронних митно-податкових послуг, через яку проходить уся взаємодія держави із бізнесом. Компанії можуть онлайн оформлювати імпорт, експорт і транзит, без паперової тяганини та особистих візитів. Є окремий модуль і для брендів. Правовласники можуть напряму повідомляти митницю про підробки і контрафакт. Це особливо критично в епоху e-commerce, де потоки дрібних відправлень зростають. Для товарів підвищеного ризику – пального, алкоголю, тютюну – Польща використовує систему SEND. Вона фіксує кожне переміщення. Відправник подає електронне повідомлення, отримує номер SEND, а перевізник активує його під час завантаження. І з цього моменту держава знає, хто, що, звідки і куди везе. Щойно вантажівка починає рух, у справу вступає e-toll. Це національна електронна GPS-система дорожніх платежів, яку адміністратує КАС.
Send та eToll інтегровані між собою. Вони працюють як один механізм. Система звіряє маршрути з даними декларацій і миттєво бачить, якщо щось не сходиться. Машина зникла, поїхала не тим шляхом, не сплачено збір тощо. У таких випадках автоматично формується ризиковий сигнал для кас. Це може означати виїзну перевірку, зупинку транспорту або донарахування податків. Завдяки цим сервісам Польща закрила одну із найболючіших сфер для зловживань – рух підакцизних товарів. Коли товар приїжджає до ЄС, митниця повинна визначити, що це за товар і скільки за нього треба сплатити мита. Для цього існує єдиний митний тариф – цифрова база даних TARIC, у якій є класифікація товарів за кодами, ставки мита та додаткові вимоги. Наприклад, ліцензії, сертифікати, квоти, антидемпінгові заходи. Бізнес-користувачі можуть звіряти свої дані із тарифами автоматично. Прискорення митних процедур у Польщі стало можливим завдяки інтеграції з європейськими системами безпеки. Країна підключилася до спільного інформаційного простору ЄС, де митниці обмінюються даними про вантажі і ще до того, як вони перетнуть кордон. Серцем цієї моделі є система попереднього повідомлення ICS-2. Перевізник зобов'язаний заздалегідь подати декларацію про відправника, одержувача, маршрут і вміст товару. І ці дані одразу потрапляють у центральну базу. Алгоритми оцінюють ризики наперед і вирішують, до якого каналу віднести вантаж. Зелений – автоматичний пропуск. Жовтий – перевірка документів. Червоний – повний огляд. Логіка проста. Чим більше інформації збирають до кордону, тим менше часу втрачають на кордоні. Таким чином, митниця концентрується лише на підозрілих партіях, а легальний бізнес проходить кордон швидше. Україна, до речі, почала застосовувати попереднє декларування навіть раніше за ЄС, а тепер поступово переходить на європейський формат ІНС для перевізників, що прямують до країн Союзу. У Польщі, як і у всьому Євросоюзі, важливим елементом митної системи є статус AEO – надійного економічного оператора. Щоб його отримати, компанія проходить глибоку перевірку. Аудит, документообіг, процедури безпеки, IT-системи, фінансову звітність. Дані звіряють із електронними реєстрами та базами ризиків. Сьогодні у Польщі діє близько 960 AEO, що відповідає масштабам її економіки та є співставним із середніми показниками в ЄС. Для порівняння, Німеччина має близько 7 тисяч, Франція – трохи менше 2 тисяч, Нідерланди – 1600. В Україні система AEO почала працювати лише у 2020 році. Тому кількість сертифікованих компаній поки невелика – менше 100. Для Польщі інтеграція систем і автоматизація стали основою для підвищення прозорості процедур оформлення і водночас боротьби із митними шахрайствами. Окрім цифровізації митних процедур після вступу до ЄС, Польща отримала й величезний фінансовий ресурс для модернізації інфраструктури. Європейські фонди вклали сотні мільйонів євро для облаштування зовнішніх кордонів, зокрема портів. У Гдині інвестиції ЄС перевищили 107 мільйонів євро. А комплекс портів Щецин-Свіноустя отримав 77,5 мільйонів євро на реконструкцію причалів, каналів і під'їзних шляхів. Якщо раніше обробка декларацій у портах займала години або навіть не одну добу, то після інтеграції до ЄС та запуску IT-систем час скоротився до кількох годин. Потужний прорив забезпечив відкритий у 2007 році глибоководний контейнерний термінал, здатний приймати океанські судна. У 2023 році загалом польські порти обробили 146,6 мільйонів тонн вантажів, із яких Гданськ – 81 мільйон тонн, що стало історичним рекордом. До вступу в ЄС Гданськ ледве набирав 20-25 мільйонів тонн. У 2024 році через гданські термінали пройшло 2,42 мільйонів ТЕО, зробивши його найбільшим контейнерним портом
Балтики. Для порівняння, українські порти на Одещині до повномасштабної війни обробляли близько 157 мільйонів тонн вантажів, у тому числі 1,2 мільйонів ТЕО-контейнерів. Але у 2023 році через воєнні ризики сумарний обсяг упав до 97 мільйонів тонн. Так, доступ до європейських фондів, цифрова модернізація та зняття внутрішніх бар'єрів змінили економічну роль країни на карті Європи. Польські порти стали ключовими хабами регіону. Гданськ спеціалізується на нафті, газі та аграрних вантажах. Гдиня – на контейнерах і автомобілях. Вони обслуговують не лише власний експорт, а й потоки із Чехії, Словаччини та України. Зокрема, через польські порти щомісяця проходить близько 450 тисяч тонн українського зерна та металів. Після початку повномасштабної війни польський кордон фактично став головною артерією, через який рушили безпрецедентні потоки біженців, гуманітарної допомоги та зброї. Лише у березні 22-го року кордон перетнули близько 3 мільйонів людей, масштаби яких Європа не бачила із часів Другої світової. Не менш важливим є стратегічне значення Польщі для постачання військової допомоги Україні. До 80% усієї західної військової підтримки прямує через польську територію. І з перших днів війни США та союзники перетворили польське місто Жешов поблизу кордону на логістичний хаб, куди прибуває уся військова допомога для України. За даними Євростату, у 2022 році обсяги вантажопотоків між Польщею та Україною зросли на 37%, а кількість перетинів транспорту через польсько-український кордон на 20%. Щоб уникнути колапсу, митна служба і прикордонники мобілізували всі ресурси. Робота пунктів пропуску перейшла у режим 24/7. Кількість митників і прикордонників, задіяних на українському кордоні, була збільшена до 1400 осіб. Як результат, вдалося уникнути повного хаосу на кордоні, основні пункти пропуску залишалися відкритими та діяли безперервно, забезпечуючи транзит людей і вантажів. Ще до війни КАС реалізувала проєкт «Цифровий кордон» – система автоматичного обміну даними та електронної ідентифікації транспорту. Завдяки цьому знизили навантаження на персонал і скоротили час оформлення. Гуманітарні конвої отримували особливий режим експрес-оформлення. За час війни КАС оперативно пропустила понад 15 тисяч конвоїв із гуманітарною допомогою в Україну. Крім того, у 2023 році польські порти вийшли на історичний максимум – 145-146 мільйонів тонн вантажів, що майже на 10% більше, ніж у 2022-му. Найбільший ривок зробив Гданськ, обробивши 81 мільйон тонн. Зростання значною мірою забезпечили українські вантажі, які після блокування Чорного моря масово переорієнтувалися на польський напрям. До війни масштаби були зовсім інші. Якщо українські порти щороку експортували понад 47 мільйонів тонн зерна, а 3 польські разом – лише близько 6,5 мільйонів тонн. Та різке збільшення українського потоку оголило і слабкі місця, нестачу складських площ та обмежені потужності зернових терміналів. У Гдині перевалка зерна зросла до 6,76 мільйонів тонн, плюс 43%. Але і тут оператори зізнавалися, працюють на межі. Порти природно віддають свій пріоритет польському імпорту та експорту, тому українські вантажі нерідко стоять у черзі. Додатковий виклик – фермерські протести 23-24 років, які блокували кордон і паралізували логістику. У відповідь КАС запровадила пріоритет – військові та гуманітарні вантажі проходили позачергово, тоді як комерційні партії перевіряли суворіше, аби не допустити нелегального ввезення зерна. Та навіть це не змогло повністю розв'язати проблему черг через активні блокади. Ще одне важливе рішення – спільний контроль на кордоні, який уже працює на 4 основних КПП.
українські і польські митники оформлюють транспорт разом у єдиному вікні, що скорочує час проходження подекуди до 5-10 хвилин. Польська митниця паралельно виконує і санкційний фронт ЄС. За оцінками Єврокомісії, із 2022 року ЄС запровадив заборону на експорт до Росії товарів і технологій на суму близько 48 мільярдів євро, а також на імпорт із Росії на суму понад 91 мільярд євро. Тобто під ембарго потрапили близько 54% довоєнного експорту до РФ і 58% імпорту з РФ. Резонансний випадок. На кордоні з Білоруссю у травні 2025 року польські митники зупинили фуру, що везла до Росії авіаційні запчастини під виглядом гумових шин. У ході інспекції митники вилучили 5 тонн запчастин для Боїнг і відкрили кримінальне провадження за спробу обходу санкцій. Так, польська система довела здатність працювати в умовах підвищеного тиску і стала інфраструктурною опорою як для України у важкі часи, так і для утримання митного флангу ЄС. Польська митниця до вступу в ЄС не надто відрізнялася від української сьогодні. Розрізнені системи, ручний контроль, свої люди на ключових потоках, слабка аналітика, хаос на кордоні. На старті переговорів про членство Польща була далеко не зразковою державою, а її митниця не більш ефективною чи чесною, ніж українська. Вони починали з тієї самої постсоціалістичної ями. Перелом стався тоді, коли з'явився зовнішній тиск ЄС. Брюссель вимагав жорсткого очищення, повну адаптацію митного законодавства, уніфікацію процедур, спрощення формальностей, цифровізацію контролю і посилення боротьби із шахрайством, створення митної служби, здатної захищати спільний ринок. Євросоюз не тільки тиснув, він інвестував. За програмою ФАРЕ Польща отримала понад 2 мільярди євро на розвиток та оснащення митниць, а західні експерти консультували й навчали польських службовців сучасних методів роботи. Вимоги ЄС стали каталізатором змін, підкріпленим суттєвою фінансовою та експертною допомогою. Без цієї підтримки у Польщі просто не було б ресурсу та компетенцій пройти такий шлях. ЄС дав жорсткі правила і дедлайни, гроші, технології та експертизу, виставив вимоги, без виконання яких доступ до ринку був би закритий, змусив гарантувати безпеку кордонів усього ЄС. Польща ж, своєю чергою, погодилася на непопулярні кроки, пережила чистки та ротації, довела реформи до кінця. Водночас зміни не настали миттєво, і вони дійсно були болісними. Масові арешти митників у період із 2008 по 2012 роки це доводять. Тоді затримували цілі зміни та групи інспекторів на кордонах із Німеччиною, Чехією, Словаччиною та Україною. Та поляки підкорилися правилам гри, які задавав Євросоюз, і побудували інституції, де корупції не місце у системі. Тож, коли хтось каже, що нам в Україні пороблено, або що корупція у нас закладена на клітинному рівні у національному ДНК, то це лише виправдання. Польща довела, що ніякої приреченості не існує. Інституції створюють поведінку, а не навпаки. І коли правила жорсткі, але прозорі, можливості для корупції зникають. Україна сьогодні у тому самому становищі, де Польща була 20 років тому. Із важливим уточненням. Нам не треба вигадувати модель, вона вже є. Статус кандидата в ЄС для України сьогодні такий самий стимул, яким була перспектива членства для Польщі. Євросоюз буде вимагати від нас аналогічних кроків. Митниця стане одним із ключових пунктів перевірки, адже Брюссель не погодиться мати на східному кордоні Союзу неконтрольовану діру, через який можуть йти усі потоки наркотрафіку, зброї чи контрабанди. Польща довела, що навіть слабка і корумпована митниця може стати європейською, якщо країна готова прийняти вимоги ЄС і пройти шлях реформ до кінця. Поступово митниця перестала бути корупційно залежною і перетворилася на частину єдиної європейської архітектури.
Так поляки і стали іншими. Не тому, що генетично чесніші, а тому, що інституції довели до стандарту, де корупцію не терплять. І саме такий шлях може пройти Україна, якщо реформа буде не косметичною, а структурною і так само буде імплементована на зовнішню вимогу ЄС. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі, тож поділіться думкою, чи зможе Україна відмовитися від ментального фаталізму і працювати за європейськими правилами, як це зробила Польща. Відео підготовлено за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження. У рамках спільної ініціативи «Вступаємо в ЄС разом». Матеріал представляє позицію авторів і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу чи Міжнародного фонду відродження. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.